Доброго дня, друзі. Мене звуть Веніамін. Я займаюся авіаційними незалежними профспілками. Я хочу донести до вас дуже важливу думку. Наш правовий нігілізм і незнання законів і наших прав приводять до наших злиднів і фактично рабства. Я хочу звернути вашу увагу на існування закону про порядок вирішення колективних трудових спорів, який регламентує питання страйку. Що таке страйк? Страйк – це той інструмент, який змусить вашого роботодавця почути ваші вимоги. І я хочу вам зацитувати буквально дві статті з цього закону. Участь у страйку працівників за винятком страйків, визнаних судом незаконними, не розглядається як порушення трудової дисципліни і не може бути підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності. Що мається на увазі? Ви страйкуєте і вимагаєте від роботодавця гідної зарплати, а він не може вас покарати або звільнити. Скажіть, будь ласка, чому не користуватися цим потужним і дієвим інструментом?